Місцеві котельні, які опалять деякі навчальні заклади міста Олександрії, мають дозволи на свою діяльність на сумнівних підставах. Вимогу щодо припинення порушення екологічного законодавства та припинення роботи котелень до Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної держадміністрації направила Державна екологічна інспекція в Кіровоградщині. Головні вимоги до підприємства, що нині обслуговує котельні, це необхідність виконання вимог законодавства, зокрема щодо допуску на об'єкти представників інспекції. В той же час, представники підприємства такого дозволу не дають, що вже викликає сумніву виконання всіх передбачених законом вимог до таких об'єктів. Заява про наміри щодо експлуатації такого об'єкту як котельні була опублікована до речі не у місцевому виданні, а у локальному друкованому органі іншої місцевості. Таким чином Олександрійці навіть не мали змоги отримати належну документацію про ймовірні екологічні наслідки роботи котелень та їх вплив на життя кожного Олександрійця. Крім того, котельні використовують для роботи дрова. Той час, як у відповідній документації з експлуатації, їх вказано про використання як палива виключно пілетів. Такі порушення технології призводять до забруднення повітря більше ніж у декілька порядків. Цікавим фактом є і те, що відповідні котельні отримали дозвіл на експлуатацію як об'єкти групи, що відносяться до побутових споживачів, яким не потрібні спеціальні заходи, зокрема щодо зменшення викидів. Фактично різниці між звичайними побутовими газовими котлами та цими котельнями, мовляв, на думку тих, хто видавав такий дозвіл, не існує. Наразі продовжується судовий розгляд.